Від проспекту Злуки до перехрестя вулиці Київської облаштовують четверту смугу руху транспорту. Вона має мати 1138 метрів довжини та 3 метри ширини, розповідає майстер Богдан Хімчук. Зараз влаштовується ровик уширення, розробляється ґрунт, який потім буде засиватися кам'яними матеріалами, які будуть основою для розширення автомобільної дороги під асфальт. Наразі нанесли тимчасову розмітку і демонтували бордюри, каже виконувачка обов'язків директорки підприємства замовника робіт Олена Чумак. Вночі нанесено тимчасову розмітку, тому на даний момент рух трішечки ускладнений. На даний час не передбачається зміна руху громадського транспорту. Головний інженер Петро Непіп каже, згідно з проєктом, на вулиці замінять частину водопроводу, тепломереж, дві зупинки громадського транспорту та два світлофори. Також мають відремонтувати тротуар. На пішохідних переходах будуть встановлені острівки безпеки. Зараз ми в зеленій зоні робимо додаткову полосу, і зелена зона залишається. Будуть насаджені дерева нові. На протилежній стороні вулиці Тернавського поряд із зупинкою Богдана Лепкого дві бригади «Тернопільелектротрансу» облаштовують мережу для тролейбусів, каже головний енергетик Василь Юр. За його словами, зносять старі опори, щоб встановити 24 нових. Плануємо завершити до кінця місяця установку опор і потім десь до середини жовтня контактну мережу, монтаж нових, потім перевішуємо контактну мережу і демонтовуємо стару. За словами начальника міського управління житлово-комунального господарства Олега Соколовського, вулицю розширюють, бо в такий спосіб хочуть зменшити затори на цій ділянці дороги. Вулиця Тернавського просто практично зупиняється вже в так званих корках або заторах. Тому був розроблений проект, документація нами замовлена. Вартість була понад 20 мільйонів гривень. Це дуже великі кошти і на міський бюджет це дуже сильне навантаження. Тому були направлені спеціальні листи в Київ з метою допомоги з державного бюджету, щоб можна було цю дорогу розширити на одну полосу. Ремонт вулиці Тернавського планують завершити до кінця листопада, повідомила виконувачка обов'язків директорки підприємства замовника робіт Олена Чумак. Марія Котенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.